Бродівські волонтери благодійного фонду Patriot.ua об'єднуються заради спільної мети – наблизити перемогу над фашистами. Що для цього потрібно – дивіться у сюжеті. Так, народ, значить, коротко про проект. Збір будемо проводити на банківські рахунки наших волонтерів. Наталка Микола, Дуленко Алла, Струкун Ірина, Зозуляк Наталя, Доскоч Іван і я, Барашкевич Олександр. Закупка комплектуючих буде проводитися по мірі можливості поступання коштів. Це довготривалий процес і потребує великої зосередженості, інколи і терпіння. Кожна людина, яка у нас є, відповідає за свою частину роботи. Збір рами і комплектуючих, пайка деталей і мікросхем, програмування і діагностика по закінченню роботи – це все проходить на стенді. І по закінченню всього процесу політи FPV в реальному часі. Ця вся процедура буде проводитися за межами міста, щоб не наражати людей на небезпеку.